Хмельницька міська рада долучиться до всеукраїнської програми щодо підтримки ОСББ. Вона стосується тепломодернізації багатоквартирних будинків. Сьогодні на сесії вносимо зміни або ухвалюємо низку нових програм. Це і програма підтримки ОСББ, це і програма відшкодування відсотків для наших підприємств. За цією програмою перші 500 будинків-учасників матимуть змогу провести тепломодернізацію за кошти фонду енергоефективності. Для ОСББ держава профінансує 70% вартості робіт. Свій внесок додасть і міський бюджет. Місто планує долучитись до цієї програми і планує ще 10% відшкодувати витрат. В програмі чітко прописано, що ОСББ має заплатити не менше 20%, отож 10 своїх плануємо покрити і ми. Також планується покривати і відсоткову ставку. До програми «Теплий дім» планує долучитися і обласна влада. Там вже передбачено близько 300 тисяч гривень. Попередньо є домовленість про те, що частину відсоткової ставки буде перекривати обласний бюджет. Таким чином ОСББ, які візьмуть участь у програмі, найближчим часом можуть отримати повне відшкодування відсоткової ставки. Гроші можна витратити на утеплення покрівель, заміну систем опалення, встановлення індивідуальних теплових пунктів та утеплення фасадів. Поки що бажаючих стати учасниками проєкту серед ОСББ міста немає. Максим Посполіта, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, ТІВ8+.